Не вистачить газу, будемо палити солому. Так вирішили у держкомпанії «Нафтогаз Тепло», яка керує низкою ТЕЦ по всій країні. Там вже закликали місцевих фермерів готуватися, постачати їм біологічну сировину. Це може бути не лише солома, а й деревина, чи навіть сміття. Щоправда, спеціально перероблене. Скептично цю ініціативу оцінюють у Федерації профспілок. Кажуть, аби ці плани стали реальністю, потрібні роки і значні інвестиції. Ні того, ні іншого Україна наразі не має. Мы действительно обладаем ресурсом, ежегодным ресурсом в размере 50-70 миллионов тонн соломы. Но для того, чтобы перевести наши ТЭЦы, их инфраструктуру, складские помещения на работу в рамках этого ресурса, необходимы годы и колоссальные средства. То, что мы сегодня можем реально мобилизировать, то, о чем сегодня говорят нефтегаз, этого достаточно, чтобы отопить примерно Печерск. Кабинет министров Украины, Верховный Совет Украины, может быть, еще какие-то администрации. Но точно не все население Украины.